Бобер, циганка, коза та багато інших. Святковий вертеп привітав миколаївців з Різдвом. Співорганізаторка заходу Тетяна Єрьомінко каже, наслідують дві основні цілі – популяризацію української культури та допомогу воїнам ЗСУ. Я освітлюю українські традиції через флористику. Це дуже таке, знаєте, оці там дідухи, мій вінок, наші зірки. Це все зроблено через руками флористами. І хочу донести нашому населенню місту Миколаєва, що таке Різдво, наше українське Різдво, яке було колись. Ми з закладом даруємо дідухи. Дідухи – це наша старовинна традиція. До речі, діди в хату, біда з хати. Тетяна розповідає, після свят дідуха потрібно спалити, аби звільнити душі наших предків, які цілий рік допомагають нам бути здоровими та щасливими. Вертеп колядував 2 дні поспіль – 24 та 25 грудня. У перший день колядники обійшли 14 закладів, назбирали більше 30 тисяч гривень. Здебільшого донатили місцеві підприємці. Про це повідомила організаторка акції Катерина. Ми ходимо, прославляємо, популяризуємо українське наше свято Різдво, а також в нас є певна задача. Так. Ми проводимо збір для наших хлопців, для наших захисників, а саме ми хочемо кошти, які ми зберемо, передати нашій 36-й бригаді. Відізвались більше, ніж 24 заклади нашого міста, які нас з нетерпінням ждуть. Кожний заклад робить свій внесок. Ми не п'ємо і не їмо, а просимо, щоб ви нам дали трішечки грошенят на доріжку. Для наших захисників! Керівниця однієї з кав'ярень Миколаєва, до яких завітали колядники, каже, гарні емоції отримали не тільки працівники закладу, а й гості. Нас привітали колядники, вони завітали до нас у всьому своєму українському вбранні, щоб заспівати нам пісні, поколядувати, щоб подарити нам на наступний рік дуже багато щастя, віри в те, що наша країна переможе, що все буде добре. Вони співали, вдяглися дуже гарно, та нам дуже приємно. Наші гості також, я думаю, їм теж буде дуже приємно почути ці пісні, побачити їх в костюмах та трошки посміхнутися сьогодні. Айла – одна із наймолодших учасників вертепу. Їй 12 років. Дівчинка каже, заради події навіть прогуляла школу. Але причину вважає поважною. Тим більше приєднатися до вертепу їй запропонувала мама. Моя мама приходить до мене така, о, а в нас немає дітей? Щоб ми ходили колядували. Ну, типу, давай з нами. Я дала згоду, тому що це, ну, вперше таке. Це дуже незвично і це дуже цікаво. Багато контрольних, щоб закінчувати цю чверть. Але, ну, заради такої події я готова прогуляти. Участь у вертепі взяли працівники організаторок події, їх діти та підписники. Загалом назбиралося близько 15 людей, які вирішили не тільки привітати містян зі святом, а й назбирати гроші для ЗСУ. Колядники обійшли 28 закладів та назбирали близько 55 тисяч гривень. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.